Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Деокупація на Харківщині. По всій цій смузі ми перейшли до контрнаступу. Коли ЗСУ зможуть повністю зачистити регіон від загарбників? Ворог подекуди встиг закопатися в землю. Чи насправді росіяни націлились на Борову і наскільки можливий прорив з Луганщини? Борова в тому районі – це, по суті, найбільш важливий населений пункт. Та які плани надалі має ворог? Факти тижня розібрали ключові сценарії. Однією з найгарячіших точок фронту цього тижня став Торецьк. Саме на це місто на Донеччині раніше вказували воєнні аналітики, говорячи про справжню ціль ворожого наступу. Торецьк розташований неподалік від Нью-Йорка і Часового Яру, який безрезультатно штурмує ворог. Також місто веде до важливої траси Покровсько-Костянтинівка. І, можливо, саме тому окупанти тут і активізувалися. За даними проєкту Deep State, росіянам вдалося захопити селище Шуми і просунутися в районі Північного. Ворог, зрозумівши абсолютно безперспективність лобових штурмів у бік Час-Яра, намагається певною мірою розширити клещата, за допомогою яких він це хоче створити напівохоплення нашого гарнізону в районі Час-Яр. Що у нього з того вийде, я маю серйозні сумніви. Окупантам вдалось просунутись лише на незначну ділянку, а далі їх чекатиме потужна лінія наших укріплень. Крім того, ця територія добре відома силам оборони, і всі цілі та об'єкти тут давно пристріляні. Це буде добре, ворог буде знищений і на цій ділянці фронту, бо надто серйозно українська армія багато років готувалася до будь-яких затягань ворожої армії на цій ділянці фронту. А отже, динаміка безумовно буде, легкої прогулянки для росіян там не буде точно, а от те, що там ворог значно збільшить мартиролог своїх втрат, це очевидно. Та якщо на Донеччині ворог тільки намагається відкрити нову гарячу точку, то на Харківщині всі його плани остаточно обвалились. На цьому тижні аналітики вперше обережно заговорили про деокупацію певних ділянок на цьому напрямку, які росіяни змогли захопити з 10 травня. А за інформацією від військових, наші сили оборони почали активно тіснити ворога назад до кордону. По всій цій смузі ми перейшли до контрнаступу. Це вже абсолютно доконаний факт. Це стосується і Липців, це стосується і самого Вовчанська. Там ідуть саме вуличні контактні бої. От те, що знаєте, таке, як було в Солідарі, наприклад, таке, як було в Бахмуті, там, де не то, що одна сторона вулиці наша, одна а буває, що в межах одного будинку під'їзд наш, під'їзд їхній. От, тобто там іде саме дуже такий близький бій, і в цьому близькому бої ми зараз однозначно в наступі. У самому Вовчанську цього тижня зо 200 росіян були заблоковані на місцевому агрегатному заводі. Туди вони почали пробуватися ще місяць тому. Нині українські сили оборони тримаються територією під вогневим контролем. І ми бачимо, що працює там теж по заводу артилерія, авіація там. І тому подібне, різні засоби вогневого ураження. Такий от від'ємний наступ росіян на Харківщині став можливим завдяки майстерності українських військових. Але вирішальним, ймовірно, було довгоочікуване надходження військової допомоги, зокрема артилерійських снарядів, а також дозвіл завдавати ударів західною зброєю по військових об'єктах на території РФ. Як тільки ми отримали можливість хімарсами розносити тили цього наступаючого групування, різко все помінялося. Швидше за все, ми все ж таки викинемо їх назад за перебрик, станемо на лінії держкордону, а далі на Білгородщину знов ходитимуть тільки добровольці з російського добровольчого корпусу, там чи Легіона Свободної Росії. Ну, бо їм це ніхто не може заборонити. Очевидно, це розуміють і в Кремлі. Тому ворог почав окопуватись за 3-4 кілометри від Вовчанська. Тепер його надзадачею є далеко не наступ, а те, щоб утриматись на окупованих від травня територіях. Вони намагаються копати, попри те, що вони втрачають людей, попри те, що вони втрачають техніку інженерну. Їм абсолютно на це байдуже. Невдача росіян на Харківщині, кажуть експерти, завадила їм відкрити ще одну ділянку фронту – на Сумщині. Їх так зустріли на Харківщині, що їм довелось, от все те, що було зібрано для Сум, їм довелось кинути теж на Вовчанський Липці. От в них просто не вистачило вже і туди, і туди. Це, між іншим, теж до питання про нескінченність їхніх ресурсів. Насправді не такі вони нескінченні. Але скільки часу знадобиться на те, щоб остаточно витіснити ворога до кордону? Воєнні експерти у прогнозах дуже обережні. Українським силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Витіснення відбувається край складно.
бо ворог подекуди встиг закопатися в землю, він постійно підтягує додаткову силу та засоби. Днями стало відомо, що окупанти перекидають сюди війська з інших ділянок фронту, зокрема з Донбасу, з-під Кліщіївки, а також з Херсонського та Запорізького напрямків. Але Вовчанськ та Липці – це не єдині напрямки, де ворог збільшує свою чисельність. Російські війська також посилюють наступ на Луганщині, аби вийти на межі області і пробитись до Борової. Це селище на сході Харківщини, розташоване на березі річки Оскіл. За даними ресурсу Deep State, на ділянці від Райгородки до Нововодяного загарбники зібрали до 10 тисяч особового складу та близько 450 одиниць озброєння та військової техніки. Борова в тому районі – це, по суті, найбільш важливий населений пункт, який є. І це логістика в першу чергу, це в тому районі висоти, які можуть зайняти, але логістика тут навіть стоїть більше, бо вона відіграє дуже велику складову, це розділення, по суті, між Куп'янськом і Лиманом. Наймовірніше, окупанти хочуть дійти тут саме до Осколу, але є і логістичний інтерес. Це ближче до річки Оскіл, ближче до південних околиць Куп'янського вузлового. Ну, а чому так ворог прагне взяти під контроль залізничної лінії, це очевидно. Ключові елементи, які забезпечують сталу логістику російської армії, незалежно від того, де вони діють, це елементи залізничного сполучення. Саме тому вони так запекло б'ються за Куп'янську вузлову. Для росіян саме логістика залізничними шляхами є визначальною. Та наскільки цей план може бути здійсненим? Для того, щоб взяти Бахмут із довоєнним населенням 70 тисяч, їм довелось сформувати десь 120 тисяч на урахування. От щоб взяти Авдіївку, це довоєнне населення 16 тисяч, їм довелось зробити десь 40 тисяч. Ну і от виходячи з такої арифметики, 10 тисяч для Борової – це, на жаль, дуже сильно. Це, ну, більш недостатньо, якщо чесно. Але і тут не все так просто. Рік тому назад практично таке ж угрупування ворожого війська намагалось всунути у бік Борової, відбувалися там зустрічні бої. Українська армія в рамках маневреної оборони тоді відійшла на заздалегідь підготовлені рубежі та позиції, і фактично ці рубежі та позиції були обладнані на панівних висотах. Ворог тоді безперестанно, але безуспішно штурмував наших оборонців, нічого у нього тоді не вийшло. Однак рік тому росіяни ще не використовували каби у такій кількості, як зараз. І це на сьогодні чи не найбільший біль українських сил оборони. Одні лишили дві переваги – це запас гарматного м'яса. А друга перевага – це якраз авіаудари плануючими бомбами, от каби та фаби. Це те, що реально розносить нашу фортифікацію. І це те, проти чого поки нічого неможливо вдіяти, поки долетіли F-16. Каби запускаються росіянами за 50-70 кілометрів від лінії фронту, тобто за межами дії нашої ППО. Але F-16 ідуть до нас у комплекті з ракетами повітря-повітря і з радіусом дії у 100 кілометрів. Тобто наші повітряні сили зможуть збивати російські літаки, не заходячи в зону дії російської ППО. Щойно Україна отримає довгоочікувані американські винищувачі, росіяни втратять і козир із кабами. Люди закінчуються, техніка закінчується ще швидше, а в нас навпаки, мобілізація тільки починається, західна зброя тільки нарешті доїхала, а F-16 ще в дорозі. Тобто вони ще мають перевагу, але вони її втрачають зараз з кожним днем. І за 2 місяці перевага вже буде у нас. А отоді вони якраз запропонують заморозити по нинішній лінії. І перші сигнали, власне, до цього якраз вже є. От згадаємо цю заяву Путіна про виведення військ з 4 областей. Півроку тому він не пропонував ніяких 4 областей. Однак прорватися далі росіянам точно не дадуть. Збройні сили України на Харківському напрямку, як і на інших, стійко тримають оборону. Крім того, за даними нашої розвідки, ЗСУ вже вдалося зламати плани ворога з окупації Борової. Тут він отримав значних втрат як у живій силі, так і у техніці. Хоча потенційна загроза з того боку все ж залишається. Артем Куля, Факти тижня, ICTV, Єдині новини.